February 24, war broke out in Ukraine. People began to flee from the cities to safer places in the countryside. That's how the Green Road was born. A map of eco-villages and permaculture centers offering a home away from home, providing basic needs and psychosocial support. Over 40 locations in Ukraine and over 300 places in Europe are part of the Green Road. Volunteers and coordinators in Gen Ukraine and all over Europe, including Denmark, made this possible. LØS, the National Association of Eco-Villages in Denmark, have partnered with Gen Ukraine for some years. Many of the Gen Ukraine members are our friends. So when the war broke out on Friday morning, we made an alert to CISO, our Civil Society and Development in Denmark, the organization where we apply for funding. And we said, hey, there's a war in Ukraine. And we made that alert, and a call came, and we applied for a project that is later known as the Green Road Project. Наша робота з мережею екопоселень почалася в 2018 році, і основна ідея була в тому, щоб об'єднати різні спільноти, які знаходяться в різних куточках країни, в таку одну велику мережу, національну мережу, і інтегрувати її з європейськими екоспільнотами. Наше екопоселення «Зелені Кручі» включилося в проєкт «Зеленої дороги» фактично з першого дня. Це вийшло природнім чином, тому що до всіх, хто живе в нашому поселенні, одразу ж поїхали родичі, друзі, всі, хто хотіли виїхати з великих міст. А декілька наших родин вирішили виїхати за кордон, і в їхні будинки ми одразу почали селити людей, які дзвонили, шукали прихистку. І, власне, саме з цього і почалася «Зелена дорога», тому що я одночасно є одним з її координаторів. І от ми зізвонилися між собою, наша команда, і зрозуміла, що те, що відбувається, ми маємо брати в цьому участь, допомагати. Почали шукати підтримку всіх наших друзів з європейських екопоселень. Особливо данська мережа нас підтримує. Вони допомагають нам шукати гранти, за рахунок яких ми робимо інвестиції в наші поселення. Погода і місце гарне. Дякую. Добрий день. Добрий день. Так, давайте я вам віднесу. Так, вона важка. Розкажіть, що вам показує. Ви тут давно вже живете? Ми приїхали. Это, может, вы слышали, Казаровичи, Дымер, вот в том районе. Там, где разнесли вот то, что было нашей дачей уже. Короче, было. Ну, уже дачи нету. Соседи нам сказали, что уже все. Что хорошо по нам ударили первые дни. Вона гріє тут, тільки тут. Отут холодно, в тій кімнаті холодно, в цій дальній кімнаті холодно. Це полтися тут. Шино. Цеплят можна тут. Приятно. А це ми приїхали. Оля б'є. Для життя меблі тільки. Меблі і продукти, а так все є. Ну, те, що виросте, те не потрібно. А так крупи, цукор, борошно таке. І одяг. Ну, одягу у нас немає. Ну, що ми в чому приїхали, тому. А так вроді все є.
Дякую. Дякую. Оля, спасибо нам за конфетки. Скажи, спасибо за конфетки. Оля, пожалуйста, это не королева, у нас здание. Що я можу сказати про Зелені Кручі? Тут чудові люди в цьому поселенні, і мені дуже подобається, як в цьому місті обладнали житло, соціальну зону, господарство. Тут небагато дворів, але все зроблено досить добре, злагоджено. І дуже подобається те, що люди не будували будинки нові з нуля, а просто купили готові хати і їх відремонтували. Я за інтеграцію між екопоселеннями та сучасними українськими селами і за поєднання цих двох традицій, культур. Бачу дуже великі перспективи в тому, щоб поширювати культуру, яка є в екопоселенні, в село і в оточуючі села. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що якщо навіть в цьому селі чи в сусідньому 1, 2, 3 людини почнуть облаштовувати свої городи з принципами пермакультури, так як робиться це тут, або почнуть готувати ті чудові страви, які готують тут, або почнуть проводити час таким чином, яким проводять тут, то коли це в селі будуть бачити інші люди, то ця культура життя в екопоселенні, вона буде поширюватися на село, і тоді можна очікувати, що через 15-20 років самі села вже стануть свого роду українськими екопоселеннями. Ми зараз знаходимося в поселенні Чарівне на Черкащині, і тут якраз це приміщення, це по суті спільний простір. Він тут і склади, і технічні приміщення, і приміщення для різних творчих репетицій, скажімо так, спільнот. Ну, зараз, звісно, що це є і центр. Це в перші дні війни це зразу стало центром для прийому біженців, тому що тут є столова, технічні склади з продовольством. Ми просто максимально, як могли, наповнили це зі свого боку. І тут готувалася їжа, тут, в принципі, весь потік цих людей приймався, поки не підготовилися хати по селі. І вже ми не забезпечили їх там окремими газовими плитками і всім необхідним. Ми ще під'їдемо, ще глянемо про це. Да. Здесь живут беженцы из Харькова, пожилая пара с сыном. Но их сейчас сын у нас дома помогает моему мужу строить теплицу. А мы сейчас их навестим и посмотрим, покажем, как мы домик оборудовали. То есть это тоже был такой заброшенный домик, как вы видели уже здесь в деревне. И мы им сделали воду, провели в дом, сделали сантехнику и как бы минимум необходимый для жизни. Не знал, куда мы не знали, куда ехать. Мы просто ехали туда, где не бомбят. Люди замечательные, они нам так помогли, что просто я не знаю как. Вот, это просто на них молиться надо. Все, они дали нам питание, мы ж схватили там, что попало, что было у нас это. Они нам дали и одежду, и питание, все дали нам. Из нежилого помещения сделали, просто, я не знаю как. Вы понимаете, вот у нас, мы пришли когда сюда, здесь не было, комодец был, и тот был заброшенный комодец. Они его почистили, там воду провели, здесь у нас сейчас горячая и холодная вода. Здесь, в принципе, необходимый минимум обеспечен. Конечно, если, дай бог, их дом сохранится, они смогут вернуться, то
Ну, Да, то если дом, там у нас, достаточно. ну, когда мы уезжали, там стекла выбило, там все такое, мы досками забили это, окна и уехали оттуда. 86 лет, сам сажает огород, и причем уже больше меня Ска- посадил. Скопом грядки там. Игорь у нас помогает там, а я здесь это самое огород тут. Картошку посадил там. Сейчас на грядках уже все почти зашло, а картошка еще не зашла. Так. Напротив есть еще один домик, который тоже можно привести в порядок и поселить людей. Но пока что не хватает ни сил, ни возможностей. Ну, ми зараз на Теплій горі. Це один із наших просторів, який мені близький, тому що я тут уже, як і рядовий волонтер, близько року приїжджаю. І зараз це прихисток для багатьох людей зі східних регіонів, вимушено переміщених сімей. Ми тут з зими вже з ними, і це близько 20 чоловік. Хоча цей простір він був законсервований на зиму, і ми не очікували, але війна несла свої корективи. – 24 лютого я прокинулася о 7 ранку і побачила чоловіка за комп'ютером, який повернувся до мене і сказав: «Почалось». А чоловік пішов добровольцем, як медик, в територіальну оборону Харкова. І тиждень я прожила одна, чувши кожен день або кожну ніч вибухи. І я пробула лише ніч в підвалі, в льосі, щоб зрозуміти, що я не можу більше. І я знайшла анкету на Теплу гору. В анкеті зазначалося, що у мене тут буде можливість психологічного відновлення, ретриту. Подзвонив Андрій, сказав, що на мене чекають. І це стало таким поштовхом, бо я не збирала рюкзак, щоб кудись їхати, але хотіла. І виїхала на 29-й день війни. То перші 4 дні війни були як 4 роки. А коли я сюди приїхала, 4 дні були ніби 4 години. Вони дуже швидко пройшли. І досі мені здається, що я тут не можу зловити вайб спокійного життя. І зараз я в тій точці,
Хочу зрозуміти, на що я є, хто я є, чому я є тут. У мене є будинок, де я зареєстрована. В мене є квартира, де я прожила з чоловіком 5 років, але в мене немає дому. В мене немає якоїсь своєї хати. І це, мабуть, найперше, що я хотіла б після війни, це реалізувати план з чоловіком народити українку і козака. Де місто, як мурашник, мені підходить. І я за ним так сумую. Тому я люблю Харків. Gracias por su medicina, mamá cacao. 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 Gracias por su medicina. Зараз ми продовжуємо наш тур по нашому зеленому коридору, по якому йдуть потоки оцих біженців, переміщених людей. І ми йдемо від поселення до поселення. Зараз ми знаходимося в Буші. І тут ми натрапили на це місце, яке ми назвали, що це місце, яке повертає тебе додому. І буквально я тут сижу і рівно ці слова і сказав. Организовали 3 года назад приют для коров. Это как для кошечек, собачек, а у нас для коров. Коровы в условиях безнасильственности способны творить чудеса. Издавна было известно о том, что корова – это особенное существо. И существо здесь очень важный акцент, не животное, а существо. В связи с боевыми действиями люди стали попадать в приют в достаточно тяжелых настроениях, и буквально за полчаса-час у нас происходили огромные изменения у людей в психологически эмоциональном состоянии, переключка, расслабление, наполнение уже положительными эмоциями, то есть коровы работают и работают очень сильно как мегапсихологи. У нас такий ретрітний напрямок, тобто сюди люди їдуть як місце сили, як заповідник, і переключитись, перезавантажитись, психічно наповнитись. Хтось прочитав на вашому сайті, на сайті Джем про зелений коридор, і ми просто приймали. І вони залишались. І у нас, якби ми приймали в будиночки, які вже треба відреставрувати. І поки люди в цьому процесі вкладалися, вони вкладали свою працю, свою душу в це місце, яке вони облаштовували як будинок для себе. Вони просто вже відчули це і хочуть тут залишитись.
дехто живе 2 місяці. Да? І вони починають адаптуватися до нових умов. Зараз у нас відчувається ця єдність, казати, завдяки чомусь більшому, та, або більші якісь місії, прийом цих людей, забезпечення виживання. Знаєш що? Турбота. Тому що як ми всі згуртувалися навколо того, щоб прийняти цих людей, і ті, хто в селі живуть, вони почали відкривати просто свої хати. І почали селити, і почали разом ремонтувати. І ця гуманітарна допомога, вона йде так само через село, та, і через Джен. І ми її розподіляли по всіх, хто приймає людей. Все робиться заради перемоги, закрити базові потреби, житло соціальне, виживання. І як така велика мета, да, яку ми бачимо трошки на вищому рівні, да, ніж просто виживання та бізнес, це стале суспільство, поєднане метою екологічного та самозабезпеченого проживання. Мене звуть Оля, мені 40 років, в мене 2 дітей. За спеціальністю я стоматолог. І я дуже мріяла мандрувати. Але моя мрія здійснилась не зовсім так, як би я цього хотіла. Я з Одеси, і я опинилась у іншій країні з початком війни. Спочатку це була Молдова. Мені було дуже складно в Молдові. Тому я повернулася до України. І я відчула тут і екопоселення, екодім. Я навчилась готувати на пічці. Я відчула душевність людей, і єдність і взаємодопомогу. Я відчула, яка красива у нас земля і природа. Біля нашої садиби гуляють кабани по ночах. До нас приходять знайомитись зайці. Я би хотіла трошечки кращих умов перебування, тобто тут є такі банальні битові проблеми з електрикою, з гарячою водою, з магазинами поряд, з тими ж дикими тваринами, з якими не хочеться зустрічатися і бачити кабанчика у вікно. Таке. Дороги це жах. Зараз я вже не хочу ні мандрувати. Я хочу тільки додому, до свого чоловіка, в свою квартиру, в своє життя. Все. Всі мої мрії здійснились. Зараз я мрію тільки про дім. Знаю раз, два, три, десь 5-6 таких місць, де падали 500-кілограмові бомби, після якої на городі у людей, де вони саджали городину, саджали картоплю, утворилися озера невеличкі. Допомагаємо відроджувати село. Я особисто роблю дахи, допомагаю, пахаю городи тракторцем. Добре, що він залишився цілий. От. І комунальні деякі роботи по селу робимо, допомагаємо людям волонтерською допомогою, тому вистачає діяльності. Були тут пожежі в помісті, деякі помістя обгоріла територія, згоріли гараж, я знаю, згорів, там літня кухня, невеличкий будиночок, спільний будинок поселення теж згорів. Ось тут була пожежа, видно по деревам, тут були, десь там, певно, були прильоти снарядів. Балонна газова частина, там пічка,
Тут гарний такий невеличкий будиночок був. Тут жив, до речі, середній син цієї родини, у нього було ДЦП, ну і є ДЦП. Оце осколки, які теж літали від бомб, бачите такі. Тут був спільний будиночок, повністю накритий. Він ще такої округлої форми, багатогранний. Певно, тут також було пряме влучання. Тут дуже ще багато матеріалів в ньому залишалося. Він був блокхаусом оббитий, підлога була на першому поверсі, на другому ще не було. Наразі ви бачите, що тут від ударних хвиль і від осколків поубило будинки, які люди будували десятками років, поколіннями це все будувалося. Наразі це відбудувати дуже складно, тут аби вистачило сили терпіння на те, щоб це принаймні очистити. Ну, надіюся, що все-таки село відбудуємо і буде воно ще краще, ніж було до цього. Це реліктовий такий великий дуб, і прямо під нього вдарила ракета. Ми хочемо його врятувати, зробити пам'ятним дубом. Да. Ну, мы были в 3 города. Ну, в одном городе мы 1 день прожили, а потом на следующий день приехали до маминого брата родного, а потом сюда. Переезжали. Да, на Донкан. 3 дня они сюда ехали. С Волновахи. Под Волновахой. Под Волновахой. Мне нравится то, что тут я живу, и это хорошее село. Мне нравится всегда гулять с мамой и с папой. Мне тоже. И еще мне нравится, что сюда никто не нападает, танки сюда не едут. Никакие обстрелы не идут. Если бы у вас были друзья с других стран, которые тоже живут вот так вот с Лениным, что бы вы им сказали? Что бы вы пожелали? Чтобы они были здоровы, счастливы и никогда не мусорили. There's a woman in love. There's a man in a war zone. He can reach her in thoughts. In their mind they can find home. І надрепане